Катерина Стокуляс – жителька Миколаєва. З автором знайома особисто. Розповідає, цікавиться роботами Юрія Кошковського давно. Я взагалі люблю роботи Юрія Кошковського. В Фейсбуці він часто їх викладає. Місто – це люди. І саме людей на своїх світлинах зображує Юрій. З їх емоціями, відчуттями, настроєм. І це подобається ці фото за це. Юрій Кошковський презентував 36 робіт. Ці світлини зроблені протягом 3 років. Захід приурочив до 230-ї річниці Миколаєва. Автор розповідає про тематику робіт. Показати гарні обличчя наших миколаївців. Всі віки, від маленьких до стареньких, від воєнних до священників. Юрій Кошковський об'єднав 3 теми – військову, релігійну і портретну. Зараз така, як би сказати, все нормально, ми живемо в мир, у нас все добре, але ж все рівно на сході йде війна, тому воєнна тематика – це обов'язково повинна бути. Духовність – це без духовності, світ взагалі не може існувати. А, так скажімо, портретне – це те, що побачити емоції, подивитися і впізнати, хтось може себе впізнає, який він буває веселий, який в гніві буває. Тобто, різні емоції на портреті, вони ж повинні відобразити всі наші почуття, які в нас бувають за продовж дня, тижня, года, життя. На виставці присутні сини Юрія Кошковського – Павло та Ілля. Про те, як обирали світлини для виставки, розповідає Павло Кошковський. Насправді, вибір світлини для фотографа – це дуже такий складний момент, тому що протягом довгої кар'єри батька у нього збереглося дуже багато світлин. Дуже багато подій, якби. І обрати саме ті кадри, котрі відображають, якби, квінтесенцію всієї діяльності, квінтесенцію людей – це дуже складно. Я проглянув десь близько, напевне, 300 робіт, які вже було відібрано для виставки. З 300 потрібно було ще більш стислими, можна сказати. Я відібрав, моя дружина відібрала теж свою версію. І якби кожен зробив свою версію, і потім світлини, які сходились, вже вони представлені тут. Серед відвідувачів – миколаївська фотохудожниця Слава Посідай. Ділиться враженнями. Перше враження, то я дуже вражена, тому що я дуже на це чекала. Тому що Юрій не так часто робить презентації своїх фотографій, але вони у нього дуже класні і люди повинні бачити їх. Дуже добре, що він створив цю виставку. На виставці ви побачите емоції, ви побачите справжнє життя, ви побачите динаміку. І я гадаю, що це дуже приємний подарунок нашим людям до Дня міста. Виставка триватиме до 25 серпня. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.